Слава нації, смерть ворогам, пані та панове. Нещодавно тими вихідними у Празі відбулася знаменна подія, на мою думку, глобального масштабу, який, як на мене, наші засоби масової інформації не надали належного значення. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про це ближче, поза як мета цього заходу – це є розпад Росії. І в розпаді Росії Україна має відіграти визначальну роль. І те, що ця подія на вихідні відбулася у Празі, в якій взяла участь низка колонізованих народів Росією, свідчить про те, що саме московсько-українська війна стала основним збудником цього форуму. Отже, яка історія цього форуму, я не заглиблюватимуся у самі початки. Лише зауважу, що ще у травні цього року представники 6 національних рухів Московії заявили про створення так званої Ліги вільних націй – політичної платформи для деколонізації народів Російської Федерації. Для того, щоб ці народи набули своєї цілком природної суб'єктності і набули своєї незалежності відповідно до міжнародних угод різних і передусім статуту Організації Об'єднаних Націй. Ініціатива така надзвичайно важлива, яку заповідали наші з вами провідники, я маю на увазі передусім Степан Бандера і Ярослав Стецько, ця ініціатива передусім об'єднала 6 народів, а саме башкири, буряти, інгуші, калмики, рязанці і іудегейські активісти. Потім до них доєдналися так звані козаки і татари. І вже, як я казала, 23-24 липня у Празі, у місті Свободи, до речі, в тому місті, де колись формувалася і плекалася українська націоналістична ідея, бо саме у Празі формувалася легія українських націоналістів, з якої потім виросла організація українських націоналістів, і сьогодні наші з вами воїни стріляють набоями праськими, як оце мені кілька днів тому один із воїнів доповідав. Тому зовсім логічно, що це відбулося саме в Празі, хоч перший форум такий відбувався у Варшаві. Наскільки мені відомо, ці сміливі люди планують провести третій форум в одній із країн Балтії, щоб таким чином засвідчити підтримку їхніх рухів тих країн, які свою свободу уже здобули. Отже, ці народи кажуть нам, що на руїнах імперії Московії має виникнути 34, щонайменше, незалежні держави. І у Празі було ухвалено декларацію. Смію вам зацитувати цю декларацію, уривок із якої ви також побачите у нас на екрані і можете, власне, подумати над тим, чому така декларація виникла і які основні посили глобальні, політичні і екзистенційні ця декларація несе. Отже, Празька декларація визначає Російську Федерацію як терористичну державу. Це, власне, те, до чого ми змагаємо, аби Сполучені Штати Америки нарешті визнали Московію терористичною державою. Саме Сполучені Штати Америки, тобто та країна, яка гарантувала нам безпеку в обмін на знезброєння українців. Отже, Празька декларація визначає Російську Федерацію як терористичну державу, чиї колоніальні практики впродовж століть – це примусове виселення та геноцид. Це, власне, те, що сьогодні робить Московія з українцями Сходу і Півдня нашої держави. Далі, ця Російська Федерація зробила корінні народи жертвою історичної несправедливості. Наші народи проти волі втягнуті у військові злочини. Тобто йдеться про те, що саме представники тих народів, які я назвала, сьогодні є гарматним м'ясом у війні Москви з Україною. Через політику імперіалістичного центру, зокрема Московії, проти нас запроваджують санкції, нам погрожують цивілізаційною ізоляцією і навіть повним зникненням. Отже, як бачите, сміливі думки, хоч експерти відзначають, до цунамі ще дуже далеко і до шторму, скажімо так, образно і метафорично про майбутні націоцентричні рухи, але вітром змін уже серйозно подуло. І, можливо, через те так мало говорять, поза як світ абсолютно в цьому не зацікавлений.
Світ зацікавлений в тому, щоб зберегти Московію саме в такому варіанті, як вона є, але вирвавши зубчики у старого пуйла і позабиравши кіхтики у московського ведмедя, а не не вирвавши душі його і не вирвавши серце. Натомість народи, поневолені Москвою, пробуджуються. І ми їм щиро бажаємо максимального успіху. Так от, щоб ми знали, де джерело оцієї нової весни народів, не випадково, що вони почали свій перший форум саме в травні, хоч зачиналося це все ще у вересні 2018 року, коли представники тих народів у Львові демонстрували карту визволених народів з-під московського іга. Тобто процес триває вже не лише в контексті широкомасштабного наступу Москви на Україну, а взагалі в контексті змін, які принесло світові третє тисячоліття. Так от, що насправді і хто насправді є спричинником ось цього прагнення до свободи поневолених народів? Звісно, що він. Він, прізвище якого – Степан Бандера. Тому не випадково московити воюють з ним сьогодні. Тому не випадково якесь їхнє чмо розшукувало навіть Степана Бандеру, здається, в Гостомелі. Тому не випадково нещодавно спаплюжено місце його поховання у Мюнхені. Тому що він реально живе. Степан Бандера прокинувся через поневолені народи у Московії. І щоб ви не вважали, що я щось фантазую, я просто-напросто зацитую вам щонайменше три фундаментальні думки Степана Бандери про те, як має відбутися остаточний і безповоротний крах Москви всупереч панічному страхові більшості світу. Отже, думка Степана Бандери перша. Насолодімося його міркуваннями. Того, який є поряд з нами. Ходи сюди, хлопчику. Покажися, що ти нас слухаєш. Ось так. Як вам? Співучасть у нашій з вами розмові. Постій собі тут і послухай, чи я все правильно кажу. Отже, думка від тебе перша, Степанку. Повною і найвищою перемогою українського націоналізму тремтіть від слова націоналізм. Це я до ворогів звертаюся, а не до вас, вільних людей. Повною і найвищою перемогою українського націоналізму буде стан, коли Російська імперія, до речі, Степанко, молодець, гарний хлопчик, Російську імперію пише з маленької букви. Отже, коли Російська імперія перестане існувати, і всі народи нею поневолені, дістануть національно-державну волю. Зверніть увагу, яке розкішне політологічне формулювання. Коли всі народи дістануть національно-державну волю. Без того, каже Степан Бандера, без того повної перемоги Україна мати не може. Якщо до кого ще не дійшло, то послухайте мудрого чоловіка, якого боїться панічно Путін. Без того повної перемоги Україна мати не може. Або ця перемога буде частковою і сумнівною. Дякую за першу думку. Рухаємося далі, бо того нам замало. Україна є стрижнем фронту поневолених Москвою народів в їх боротьбі за що? За своє, знову ж таки, те саме правильне політологічне формулювання, на яке не здатні сучасні політики-паралітики, у боротьбі за своє національно-державне визволення. Успіх і перемога цього фронту передусім залежить від активної стрижневої ролі України. Тому не випадково цей форум поневолених народів, який назвав себе форумом вільних народів Росії, активно почав свою діяльність саме в час розв'язаної Москвою війни проти України. Третя думка від Степанка. Фронт поневолених націй – це... Оце дуже важливо. Це те, до чого я постійно закликаю у кожній нашій з вами розмові. Бо кожна наша розмова – це взаємонасичення, взаємозбагачення і взаємовідкриття. Отже, фронт поневолених націй – це взаємопізнання історії, культури, міжнаціональних відносин, економіки, соціальних систем, соціальних, а не ІА, як оця тваринка так каже, релігії поневолених Москвою націй, з національних джерел цих націй, а не крізь густе московське сито, або ж в її кривому дзеркалі. Тобто, насправді, визволення поневолених народів Московії – це збагачення України, збагачення знаннями про ці народи,
зацікавлення їхньою культурою і максимальне сприяння, аби ці культури поневолених народів розвивалися. Коли ж це все врешті-решт Степан Бандера написав? Написав він це все в 1950 році. Шукайте ось цю його розкішну працю «Перспективи української революції» і читайте статтю, яка називається «Фронт поневолених націй», сторінка 215. Якби кожен другий українець з цього фундаментального видання прочитав хоч одну статтю, то би було ліпше, ніж би він прийшов курс вітаміну БЦД. Бо це вітамін, який звільняє мозок. Бо можна звільнити кишківник від всілякої гидоти. А от мозок українці поки що не звільнили, так? Аби голосувати до за націоналістів і приводити до парламенту не мотлох всілякий, а приводити до парламенту бандерівців. Тому цілком логічно. У контексті тих доленосних подій, які відбуваються зараз у світі, руками поневолених Москвою народів, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук зареєструвала сьогодні постанову, яка називається «Декларація Верховної Ради України про надання незалежності поневолених Московією народам і країнам». Документ фантастичної сили. Ну, звісно, я би там почистила його ще від певної кількості помилок. Але ідеологічно документ бездоганний. Це лакмус на здатність Верховної Ради, Стефанчука, Зеленського і всіх решта мислити націоцентричними категоріями, що для них, звісно, не характерно. Але якщо такий документ вже зареєстровано на сайті Верховної Ради, правда, тексту чомусь там ще немає, я так зрозуміла, паніка у їхніх рядах, бо їхні колонізовані голови не готові до такої, до такої квінтенсенції політичної думки націєцентричної сили. Реально вона розриває їм мозок. Вони цього не здатні сприйняти, і я думаю, що вони за це не проголосують. Хоча б тому, що вони не проголосували за забороною Московського патріархату і за цілу купу ініціатив від Оксани Савчук і, зрештою, за цілу купу ініціатив, які були у Верховній Раді від 2012 року. Якщо би тоді Верховна Рада проголосувала свободівські ініціативи, ми би сьогодні були самодостатньою, сильною державою рівня Польщі. Так от, що передбачає ця декларація, за яку проголосувала би Верховна Рада, якщо би вона представляла сильну українську націю? Чи сильна сьогодні українська нація? Сильні Збройні Сили України. Але Збройні Сили України – це поки що не весь український народ. Отже, Верховна Рада України проголошує декларацію про надання незалежності поневолених Москвою, Московою народам і країнам, якою, перше, визнає Московську Федерацію московською колоніальною імперією і засуджує її найбрутальнішу колоніальну політику щодо тих народів. Засуджує численні геноциди, які вчинила Московія. Оголошує, що українська держава надалі надає можливість для відкриття організованих представництв тих держав і сприятиме діяльності медіа-центрів для їхніх потреб, а також запроваджує посаду уповноваженого справ поневолених Московією народів. Розкішна пропозиція. Далі вважає, а це найважливіше. І ми, москалям, маємо за то подякувати. Вони нас надихають на фантастичні державницькі ініціативи. Отже, вважаю, що Московія має пройти контрольовану цивілізованим світом, хоч світ також треба проконтролювати на це, цивілізованим світом деконструкцію, демілітаризацію – раз, денуклеаризацію – два, декомунізацію – три і дерашизацію – чотири. Спасіба, Пуйло, за те, що ти з допомогою двох слів на зразок денацифікація і демілітаризація підбадьорив нас на створення ось таких цікавих термінів, один із яких мені навіть складно було вимовити. Я його спробую вимовити ще раз. Денуклеаризація, тобто обез'ядерня вас. Далі, враховуючи викладене, Верховна Рада України закликає всі вільні нації дати всебічну, активну, включно з мілітарною підтримку поневоленим народам.
Далі пропускаю низку пунктів, наголошую лише на тому, що вважаю дуже важливим визнати ще раз, що Російська Федерація – це імперіалістична, колоніальна, терористична, імперіалістична, колоніальна і терористична держава, і засудити усі ці прояви. Далі. Встановити, що надзвичайно важливе, тому що воно сягає ось цього, а наше з вами життя – це насправді те, що було вчора. І якщо це вчора було мудре, то завтра також буде мудре. А коли було дурне, то і дурне завтра буде. Бо на сьогодні, я бачу, не кожен має сили вже нині змінювати плин історії. Так от, встановити день поневолених Московією народів і відзначати його щороку в дивовижний, знаменний день нашої історії – 21 листопада. А чого? Не тому, що це була помаранчева революція, не тому, що це була революція гідності, не тому, що тоді почався один із зимових походів періоду ОНР, а тому, що 21 листопада – це річниця першої конференції поневолених народів Східної Європи та Азії, що відбулася в 43-му році в Україні. А чому вона відбулася в 43-му році в Україні? Тому що це було рішення одного із зборів Організації українських націоналістів, а точніше Української головної визвольної ради, а ще точніше УПА. Бо УГВР – це всього-навсього наслідок діяльності ОУН і УПА. І як бачимо, це результат діяльності якої – це результат думок Степана Бандери, який втілював в життя його побратим Роман Шухевич, а потім блискуче описав у своїх політичних працях цьогорічний ювілянт Ярослав Стецько у своїй фундаментальній праці, яка називається не «Москва проти Києва», а «Київ проти Москви». І якщо ми, власне, в такому контексті почнемо політично думати, то ми реально не просто переможемо Москву, ми ще й визволимо всі колонізовані Москвою народи. Тому Київ проти Москви. І саме Ярослав Стецько реалізовував ідею Степана Бандери, яка називається антибільшовицький блок народів. І ось цей антибільшовицький блок народів, антимосковський блок народів, цими днями і проводив свою чергову конференцію. Ось такий зв'язок між історією глибокою націоналістичною, україноцентричною і знаковими українськими постатями, яким рівних нема. Я маю на увазі Бандера, Шухевич і Стецько в втіленні тих ідей сьогодні, які гарантують безпеку, насправді, цілому світові. Ось вам і Україна, яка перебуває у самому центрі світової турбулентності. І, власне, тоді, коли ці народи зможуть спертися на переможну боротьбу України, вони також здобудуть незалежність. І ці народи дуже добре це розуміють. І саме боротьба України, а саме Збройні Сили України, надихнули ці народи на їхній маніфест. А ми, відповідно, як політики, зокрема пані Савчук, запропонувала Верховній Раді проголосувати відповідну декларацію. Я би дуже хотіла, пані та панове, аби ви у своїх коментарях, за які я вам щиро дякую, написали ваші думки про те, чи знайдеться у Верховній Раді, бодай би, 50 людей, а може 5, а може 10, які підтримують такий високий лед суспільно-політичної думки, до якого суспільство доросте, ну я не знаю за скільки років, тобто суспільство відстає від ідеологем і від законів, які пропонує Свобода, на років 20, 30 і 50. У цьому полягає трагедія суспільства. Я не знаю, чи це трагедія Свободи, але це трагедія суспільства точно. Бо все те, що я говорила в плані мовному 20 років тому, щойно тепер стає, вибачте за дурне англійське слово, трендом. Так само з тим. Можливо, вони прийдуть до усвідомлення ось тих ідей, які я, деякі з яких вам зацитувала, значно пізніше, але ми не маємо часу уже читати. Тому висловіть свою думку на цю тему. І доки той наш народ буде обирати таку недолугу владу, таких недалеких депутатів, які будуть боятися навіть формулювань сміливих, що написані на папері, я вже не кажу, що самого чину. Отже,
Основне гасло, яке свого часу сформулювали націоналісти, надактуальне, як бачимо сьогодні. А гасло звучало «Свобода народа, свобода людині». Ось вам і сила націоналізму в його фантастичному інтернаціоналізмі. Тому, завершуючи нашу коротку бесіду, покажу вам ще дві праці, з яких рекомендую черпати силу. Ось маєте грандіозна праця Юрія Липи про розпад Росії. Людина писала її ще в 30-х роках ХХ століття. Через те в 40-х роках москалі закатували Юрія Липу, але не знищили його ідей. І це знищити неможливо, тому що це ідеї, які відповідають вільному людському духові. А поза як ми є наступниками ідеології і Бандери, і Шухевича, і Стецька, і Липи, то пропонуємо вам, зокрема, інститут, який очолює Юрко Сиротюк, він називається «Експертна дискусія», яка відбулася в межах цієї інституції. Інституція називається, зачекайте, як вона називається, ця інституція, «Українські студії стратегічних досліджень. Як облаштувати Росію». Будь ласочка. Якщо хтось не хоче читати українською мовою, то ми запропонували і англійською мовою. Не знаємо, що з ними зробити. Нам треба тільки, щоб таких, як ми, які знають, що з ними робити, було набагато більше, щоб ми у Верховній Раді вміли ухвалювати ті закони, які потрібні для національної української держави, а не квазідержави, олігархічної держави чи держави, яка обслуговує чиїсь персоналістичні інтереси. Отже, як там зазначено у декларації Бандерівській, «Свобода народам, свобода людині». До зустрічі в наступному відео. Слава нації, смерть ворогам. Не забудьте підписуватися на наш канал, не забудьте підтримувати наш проєкт «Ген українців», тому що це правда про потужних українських особистостей, і свою матеріальну допомогу ви можете скерувати на картку Монобанку, яка є під кожним відео з «Геном українців». Кажу вам це тому, що багато з вас пишуть мені на пошту і запитують, як підтримати проєкт. Тому змушена була це сказати вам ще раз. Дякую, що ми разом. До перемоги!